Індія запустила в космос свою нову ракету-носій SSLV. Вона стартувала з космодрому на острові Шрі-Харікота, що в південному штаті Андхра-Прадеш. Ракета мала вивести два супутники на низьку навколоземну орбіту. Перші три ступені космічного апарата відокремились у штатному режимі, а коли відділявся четвертий, то через несправність датчика стався збій. Програмне забезпечення не змогло виявити проблеми. Як наслідок, супутники було виведено на еліптичну орбіту, а не кругову. На фінальній стадії місії було втрачено дані. Ми аналізуємо інформацію. Супутники поступово зійшли з орбіти та згоріли в атмосфері Землі. Ракетоносій SSLV малого класу розробила Індійська організація космічних досліджень. Апарат може доставляти на низьку навколоземну орбіту вантажі вагою 500 кілограмів. Вартість розроблення – 21 мільйон доларів США, а виробництва – понад 4 мільйони. Під час першого польоту ракета несла супутник спостереження за Землею вагою 135 кілограмів та 8-кілограмовий кубсат, який зробили індійські студенти. Ці прилади мали вийти на кругову орбіту, що на висоті 356 кілометрів. Другий політ заплановано на четвертий квартал 2022 року. Ракета виведе на кругову орбіту, що за 500 кілометрів від поверхні Землі, чотири супутники вагою 56 кілограмів кожен.